Вітаю всіх наших телеглядачів, хто долучився до ефіру каналу «Еспресо». Я Христина Шкудер, наш інформаційний день триває. Отже, мова, культура і традиції – все це є невід'ємною частиною нашої самоідентичності. Зокрема, і дисидентський рух вніс свій вклад в розвиток українства як такого. Сьогодні рівно 90 років від дня народження відомого українського дисидента, політв'язня Михайла Гореня. Власне, сьогодні він би святкував свій 90-й ювілей. Михайло Горень – український правозахисник, дисидент і політв'язень радянських часів, народний депутат України першого скликання. Працював учителем логіки, психології, української мови і літератури. Завідував районним методкабінетом, був інспектором стрілкового району. Організовував першу в СССР експериментальну науково-практичну лабораторію психології, фізіології і праці при Львівському заводі автонавантажувачів. Михайло Горень налагодив контакти з Іваном Світличним, Іваном Дзюбою, Іваном Драчем, організував розповсюдження політичної культури, яка видавалась за кордоном Також він два рази був заарештований і засуджений за антирадянську діяльність. Ну і в 2013 році Михайло Горень помер. Вахтанг Кіпіані, журналіста, історик, а також мій колега, ведучий телеканалу «Еспресо», зі мною на прямому зв'язку. Пане Кіпіані, я вас вітаю. Вітаю вас. Дивіться, дисидентський рух, його важливість у формуванні нашої національної самоідентичності. Як би ви оцінили, власне, і вклад Михайла Гореня у це? Ну, треба сказати, що українцям якраз тут нема чого прибіднятися. Це була одна з тих націй, яка активно боролася проти Совєтського Союзу і збройно, і інтелектуально. І Михайло Горень прийшов в цей рух на хвилі Другої світової війни. Він був студентом після війни, коли якраз ще відбувалися бойові дії. В його родині були люди репресовані. Його родину, і він в спогадах це розповідає, як він з маленьким братом Богданом і з мамою вагітною, третім братом Миколою, були виселені. Як потім вони втікали з того транспорту. Коли був студентом, він потрапляв під всякі арешти, обшуки і переслідування. Одним словом, це людина, яка увібрала у себе обидва досвіди. Він був людиною, яка ставила на еволюцію. Він не був революціонером. І він завжди був прихильником такої тихої праці крок за кроком. І от починаючи з 50-х років, коли ще він був вчителем, викладачем, і аж до часів Незалежної України, коли він став вже політиком, він фактично отак неспішно, крок за кроком, йшов до мети, якою була не просто вільна Україна, а ще й демократична Україна. Бо не всі люди в Русі опору були прихильниками демократії, співпраці різних політичних середовищ. За це Гореня часом навіть і соратники били, так би мовити, інтелектуально, намагались сказати, що він неправильно, він поступовець, а треба якось революційно все більш працювати. Ну, але він, знову ж таки, я підкреслюю, коли він бачив необхідність співпраці з націоналістами, він це робив, коли він бачив необхідність співпраці з комуністами або вчорашніми комуністами, досвід Гореня як людини компромісної, як людини Так, ми зараз налагодимо наш технічний зв'язок з Вахтангом Кіпіані. І отже, Михайло Горень був наступником Василя Стуса. 12 років радянських таборів підірвало його здоров'я, і в нього якраз відбувся інфаркт у 1987 році, коли Горень ледь не загинув. Але, власне, також він вижив і в 1990 році зорганізував живий ланцюг від Києва до Львова, що з'єднав Україну для проголошення незалежності. Вахтанг Кіпіані до нас повернувся. Пане Кіпіані, вітаю вас знову. Незважаючи на всі технічні негаразди, ми все-таки з вами поговоримо про дисидентський рух. Будь ласка, продовжуйте вашу думку. Я, на жаль, не знаю, на якому місці нас зв'язок перервав, але підкреслю, що Горень – це одна з ключових фігур
руху опору. І він якраз дуже важливий був тим, що він, на відміну від багатьох інших, він був працеголіком. Він дуже любив і вмів працювати, і вмів змотивувати інших людей. Тому, наприклад, навколо Гореня і в його львівський період, тобто 60-70-ті роки, і вже в київський період, коли він був з головою секретаріату Народного руху України, навколо нього завжди юрбилася і молодь, і люди старшого віку, які хотіли своєю такою справжньою щирою роботою щось зробити для України. Тому Горень і як дисидент, і як політик – це, ну, великою мірою унікальна і недооцінена фігура нашого інтелектуального дисидентського руху. Адже, на відміну від багатьох, він в принципі прораховував результати своєї діяльності. Приміром, коли разом з кількома однодумцями він започаткував ідею, яку ми знаємо як акт злуки, коли люди, ланцюг злуки, коли люди взялися за руки, бо йому багато хто казав, що це не вийде. Ну, уявіть собі, як це можна без комунікації, без мобільних телефонів, без інтернету, без соціальних мереж об'єднати, ну, половину великої України людьми, які візьмуть руки товариша. Горень був один з небагатьох, хто вірив в це з самого початку. І це вдалося. Ну, власне, тобто, фактично, також Гореня, одна із його крилатих фраз, що страх – це згубна мотивація, і тільки боротьба дає свободу. Напевно, він боровся, і тому йому вдалося таки зробити цей ланцюг. Знаєте, я згадав трохи інший епізод, але теж про страх. Будь ласка. Коли почався пуч ГКЧП 19 серпня 91-го року, Михайло Горень був у Моршині в санаторії. І він розповідає, що якщо зазвичай кожного ранку до нього до столу за стіл підсідали якісь люди, щось його питали, бо він відомий політик і так далі, то цього дня, ну, він не знав про пуч, ніхто не сідає до нього за стіл. Він спокійно поснідав і вийшов погуляти. До нього хтось підходить і каже: «Пане Михайло, що ви думаєте про пуч?» Він каже: «Який пуч?» «Ну той, що в Москві там Горбачова арештували, там Україна втратить ту незалежність, там, до якої так останні важко йде». Він каже: «Ви знаєте, оскільки я на волі, то ніякий пуч не переможе». І пішов собі гуляти. Тобто він був настільки оптимістичною людиною, що розумів, що якщо ці нездари в Москві не змогли арештувати цього дня Гореня, Чорноволу, Лук'яненка і так далі, що нічого в них не вийде. І він оцим своїм оптимізмом і вірою в те, що боятися – це погана тактика і погана стратегія, всіх запалював. Дивіться, дисидентський рух, він багато в чому сформував нашу національну ідентичність. У нас дуже багато було видатних українців, і літературних діячів, і культурних діячів, і, власне, науковців, які повставали проти радянського режиму, і тим самим вони позбавлялися свободи. Вони самі себе загратовували тим, що вони не боялися сказати те, що вони українці, і повстати проти радянського режиму. І власне, це дало багатьом українцям і надію, і приклад. То як ви вважаєте, які вони, саме ці люди, які не боялися говорити правду, які були такі, як Горень, чим зараз вони вплинули на те, на ту Україну, в якій ми живемо, на вашу точку зору? Я думаю, що вони вплинули на головне, те, що Україна є незалежна. Якби не було Гореня Михайла, його брата Богдана і ще багатьох-багатьох інших людей в цьому русі, ми би не мали такої незалежної України і в такий час, коли вона таки постала. Тобто це важливий момент. Це були люди, які передали досвід саме ідеї і боротьби вільної України, незалежної України. Не всі дисиденти, не всі шістдесятники цього прагнули. Були серед них культурники, які думали, що можна, враховуючи там миролюбиву і культурну інтернаціональну політику Радянського Союзу, щось зробити в країні без зміни політичного режиму. Горень вважав, що основою для змін, основою для розвитку української, тоді казали, народу, нації, це є самостійна Україна. І відповідно до цього він ішов. Тому, ну, дякувати Гореню треба в цей день і в інші дні, що ми маємо таку Україну. З другого боку, він розумів, що Україна не є, ну, грубо кажучи, Галичиною. І, відповідно, потрібен баланс, потрібен мікс можливостей і прагнень різних регіонів України. Тому він вкладав величезні зусилля в підготовку людей на Сході, на Півдні. Він сам особисто їздив. Він був дуже непосудючою, в хорошому сенсі, людиною, яка вміла і кабінетну роботу робити, і працювати в полі.
Мені пощастило з Михайлом Миколайовичем проїхати тисячі кілометрів в різних групах, які і в Україні, і за кордоном, в Російській Федерації. Ми доїхали з ним аж до Камчатки, до Сахаліну. Він всюди працював з українськими активістами, з громадами, щоб дати їм надію. Питання хіба було в тому, що таких Горинів було мало. І людей, які тягнулися до Горинів, було недостатньо. Тому, відповідно, побудувати незалежну Україну, як побудували там незалежну Польщу чи незалежну Чехію, тільки зусиллями дисидентів, борців неможливо. Очевидно, потрібен був союз з якоюсь частиною номенклатури. І Горинь, власне, намагався перетягнути на свій бік таких людей, як Кравчук, і фактично нав'язати їм рухівський або там національний порядок денний. Ну, не скажу, що в усьому, але в багатьох речах Гориню це вдалося. А чому, на вашу думку, такий союз не відбувся? Чому не вдалося таке Гориню перетягнути на свою сторону і Кравчука, і тих людей, в яких при настанні незалежності України була влада, і вони могли дійсно щось змінити? Ну, я думаю, що якраз йому це вдалося, наскільки це могло вдатися. Тому що і Кравчук, і Плющ, і багато інших тодішніх керівників Радянської Республіки Україна, вони стали за рік-два так званими, даруйте, націонал-комуністами, але через рік вони взагалі перестали бути комуністами. І це певною мірою вплив Гориня. Коли Україна стала незалежною, поставило питання реформи Служби безпеки, то Горинь входив до комісії, яка атестовувала кадри. Відповідно, якби не було б комуністичної номенклатури, не було б реальності, в якій Кравчук був переможцем президентських виборів, то, відповідно, реформа СБУ і реформа України йшла б там за литовським, чи чеським, чи польським зразком. Але реальність була такою, коли там 70% голосували за вчорашнього секретаря ЦК Компартії з ідеології. І тому, розуміючи цю реальність, Горинь співпрацював з ними, і тому, наприклад, вдалося прийняти прекрасний закон про реабілітацію. Але впроваджував цей закон вчорашній співробітник КГБ Пристайко, це батько нинішнього відомого дипломата Пристайка. Але якби, наприклад, Горинь там, чи Лук'яненко, чи Чорновіл не впливали на таких людей, якщо б він не співпрацював там з Євгеном Марчуком чи з Леонідом Кравчуком, то відповідно, ну я думаю, що багато речей корисних для державності, для будівництва не вдалося зробити. Але все питання не до Гориня, а до громадян. Якщо б громадяни віддали свої голоси Чорноволові, а не Кравчукові, я нагадаю, що Чорновіл набрав менше чверті голосів українців, то, відповідно, треба питати тих, хто не дав мандат Гориню, Павличкові, Яворівському, іншим демократам з Народної Ради, Танюку і іншим владу в 91-му році. Тому, відповідно, в тих реальних умовах, які були, Горинь, як державник, він намагався зробити все для того, щоб оцей союз між прогресивною частиною номенклатури, яка зробила ставку на Україну, бо не забувайте, в той самий час була консервативна така фракція Компартії на чолі з Гуренком і іншими такими твердими комуністами, які відкидали, які тягнули аж до середини 90-х років Україну в союз з Російською Федерацією. Тому, відповідно, боротьба була ж не така проста, як нам тепер здається. Кожного дня в парламенті ставилися на голосування закони, які з одного боку утверджували державу, або закони, які знищували державу. І от боротьба за конкретні пункти домовленостей законопроєктів і складала суть політичної роботи Михайла Гориня і його соратників. Це була не одна людина. Ще скажу, Горинь вмів організувати людей. Він був людиною компромісу, він був людиною інтелекту. І я пам'ятаю, що КГБісти, коли за ним стежили, дали йому псевдо-професор. Тобто КГБісти не завжди були такими добрими. Наприклад, одна відома діячка національного руху мала псевдо-гієна, а він був професором. Тобто вони його поважали і вони програли Гориню. От це головне.
Так, дивіться, ви згадали також про ці вибори, коли українці вибирали не В'ячеслава Чорновола, дали перевагу Кравчуку. Але дивіться, коли загинув В'ячеслав Кравчук в автокатастрофі, тоді говорили, що це було спеціально зроблено перед черговими президентськими виборами, аби не дати йому зайняти пост президента, аби ним став, власне, Леонід Кучма. І тоді багато хто говорив, що українці такі дозріли до того, що Чорновол може дійсно перемогти. То ви думаєте, що все одно цей, я хотіла що вас запитати, чи ви бачите оцей прогрес українства взагалі в українцях, от якщо починати від часів незалежності і вже от до середини 90-х років, коли, можливо, переглянули українці якісь свої погляди, будь ласка. Я думаю, що не треба себе обдурювати. Ні Чорновіл в 91-му, ні Чорновіл в 99-му не могли бути обраними. Це об'єктивна реальність. І це і цифри показують, і мої емоційні відчуття. Я був учасником цих процесів і підтримував цих кандидатів, і агітував за цих демократичних кандидатів в президенти, і Лук'яненка, і Чорновола. Шансів за великим рахунком не було. Люди не були готові, люди були частково залякані. Не забувайте, що цей же народ, наш народ, вибивали голодомором, репресіями. Це було найстрашніше, що могло бути з людьми. Тому багато хто ставив на владу без різких змін. У нас був дуже негативний досвід минулого. Тому, відповідно, дисиденти, на відміну від багатьох країн Східної Європи, за великим рахунком до повної влади прийти в країні, як це було в Чехії чи в Польщі, в принципі, не могли. Відповідно, всі подальші зміни відбувалися шляхом два кроки вперед, крок назад. Відповідно, були кроки назад, там це другий період Кучми, приміром, коли російські впливи посилювалися, справа Гонгадзе і так далі. Але потім крок вперед, обрання президентом Ющенка. І Ющенко був першим президентом, який подолав Збруч і водночас Дніпро. Бо, наприклад, за Кучму голосували тоді на Великій Україні, а на Галичині голосували за демократичних кандидатів. За Ющенка проголосували і на Сході, і на Заході. Пізніше такий самий вибір був, коли вибір був за президента Порошенка. Так само і Схід, і Захід. І це дуже важливо, що спадщина цих людей, от головне горення, в тому, що не можна бігти вперед, не розмовляючи з тими, хто тебе сьогодні не підтримує. Є радикальні політики, які кажуть, нам плювати, що думає там якась частина суспільства, ми біжимо вперед, наскільки швидко нам вдається. А Горинь був політиком іншого типу. Він казав, що треба підтягувати тих, хто відстає, говорити, працювати з ним, і тоді рух вперед буде швидшим, сильнішим. І тому, відповідно, не було критичної маси громадян, які таку політику розуміли. На жаль, ми часто хитаємося з боку в бік і не розуміємо, що будувати державу – це не бігти марафон. Так, пане Кіпіані, хотілося б, щоб ми, українці, такі робили висновки зі своїх історичних уроків і несли це в майбутнє, аби воно було інакше, бо саме такі, як Михайло Горинь, для цього і створювали Україну, аби нам, українцям, вже сьогодні було в ній краще жити. Дякую. Історик та журналіст Вахтанг Кіпіані був зі мною на зв'язку цієї години.